Друзі, привіт! Погляньте, яка класна, крута болеро для дівчинки від бренду H&M. Маємо довгі зручні рукавчики і також матеріал дуже м'який та приємний на дотик, адже це 100% бавовна. Ось так, дивіться, яка якісна. Ось так, маємо класний ось такий гузочок, сердечко на резиночці спереду. Ось так, дуже круте болеро, думаю, вашій дівчинці однозначно сподобається. Щоб вдало вибрати розмір, не забудьте заглянути в таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Вдалої вам покупки!